Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на експорті і запрошуємо на хокей. Дружківка і льодова арена «Альтаїр» сьогодні буде приймати матч регулярного чемпіонату Української суперліги «Парі Матч» між Донбасом та Соколом. Але шайба залишається у Донбасу. Ще один кидок і зараз шайба в воротах. Отож, 18 секунд знадобилося господарям, щоб реалізувати цю більшість. І от на дві нереалізовані від суперника Донбас відповідає дуже впевнено. Захисника ось цей кидок. Ну і здається, що прямим кидком пропускає ось цю шайбу Яковлєв. Ще раз дивимось, ну, не було торкання від Мєдвєдєва, а інших гравців у червоних кольорах на шляху шайби не було. Ще раз дивимось. Отож, має бути в нас автор закинутої шайби, захисник Коленгелов Юлдашев. Потрібно обережніше із своєю зброєю в руках обходитись. Кидок і шайба в воротах. Зараз з третьої спроби вдається реалізувати більшість гостям. І в цій більшості їм 15 секунд знадобилося. 1-1. Знов там класно закривали голкіпера. В принципі, як грав Донбас до цього, так і Сокіл щойно зіграв. Перед Макаровим був гравець, який заважав. І ось дивимось кидок. Два в одного вихід від Донбасу. Кидок в ближню дев'ятку. Віктор Захаров виконує майстерно. 2-1. Ще раз дивимось. Дуже класний кидок. Кистьовий, снайперський. Без шансів в цьому моменті для Яковлєва. Технічно грає Сігарьов. В боротьбі з суперником спокійно шайбу зберігає для себе. Передачу віддає. Класний момент, який Шашляніков кидав в ближній кут. На переміщенні встигає Яковлєв. Ось сьогодні на переміщенні в нього дуже два класні сейви були. Ну а тут Захаров зчепився із суперником. Знов рознімають хокеїстів у нас арбітри. А що ж тут Халіков такого зробив? Щось так спалахнув Віктор Захаров. Віктор Захаров розійшовся. Ви знаєте, від нього таких емоцій давно я не бачив. Зазвичай спокійний хлопець. Але, напевно, щось за межами добра і зла щойно Халіков виконав. Тобто там обопільне вилучення для Захарова та Халікова. І зараз шайба опиняється у воротах. Отож, і ця більшість для донечан стає результативною. 3-1. Стає рахунок і знов реалізація більшості. Цього разу впритул на п'ятак виїжджає Туркін. І в дальній кут шайбу відправляє дуже швидко. І продовжується ця атака, і все ж таки дотискають зараз. Ну, вже розривають остаточно в більшості захист суперника донечани. Скільки тут нагод було 100% для того, щоб шайбу у сітку відправити. І от з третьої чи четвертої спроби досягають свого донечани. Не вимикаються вони з боротьби, вони не складають з себе ось цих повноважень команди, яка має грати першим номером. І все ж таки три рази Донбас сьогодні більшість реалізував. Дуже класний показник з 4 закинутих шайб. Ну а зараз шайба опиняється в сітці воріт на останній секунді цього періоду в сітці воріт Донбасу. Відеоперегляд буде стосовно того... Так, ні, ось ми бачимо навіть на загальному табло, що ще час був, тому все в нас за правилами. Ну, можна сказати, що ворота були порожніми, тому що дійсно ось з цього ракурсу, як їх бачив якраз Мельников, залишається у воротах, не бачать тренери Сокола сенсу знімати голкіпера. І так ризикувати, щоб спробувати цей поєдинок врятувати. Можливо, дійсно не відпрацьована ось така ситуація у Сокола. І ось у нас бійка ще і спалахує на останніх секундах. І тут довго вона не тривала. Розбите обличчя у гравця Донбасу. Хто це поки що плохо видно Кривошапки. Все, він обличчям об лід вдарився. Ось дивимось, як він зчепився із суперником. Так, скоріш за все, дійсно, ось коли падав на лід, то Міцкевич ще його і згори так притис. І ось ми бачимо, що лоба розбито Глібу Кривошапкіну, і він вже залишає гру. Кров йде.